місту збирали забави, волонтерством займалися. Я вирішив допомогти місту, тому що я тут проживаю і моє місто, воно загрязне. Больно дивитись на те, що ніхто нічого не робить, що завали, типу, вони лежать. І ніхто до цього, ну, нікому воно не потрібно. Нас там, коли ми мерію розбирали, нас було чоловік 20, все, більш ніхто. Блін, ну, просто йдете, ну, зайдіть, попитайте, чи можна вам допомогти, чи потрібна вам допомога, чи ні. Ні, вони мимо проходять і все. Для мене є різна молодь. Є обична молодь, є понтова молодь і є багата молодь. Понтова молодь, вона нічого не може зробити. Бідна молодь, ну, обична молодь, вона може допомогти. І багата може допомогти ресурсами. Наприклад, там всяку техніку доставити для допомоги місту. Я так вважаю. Що ви хотіли взагалі сказати, побажати молодь? Щоб вона не була байдужа до міста і до всіх, до країни, до міста і до всіх окружаючих. Дуже круто, дуже круто. З такою формою можна завали розбирати.